Шановні студенти, до вашої уваги пропонується навчальна дисципліна «Житлове право», яка базується на нормах багатьох галузей права. Але в першу чергу хотілося б сказати, що згідно Конституції України право на громадян на житло є одним із конституційних прав і свобод людини. Потреба в житлі є однією з природних потреб людей, тому без її задоволення неможливе нормальне існування та функціонування людського суспільства. Тому держава повинна проводити курс на послідовне забезпечення права громадян на житло. Саме законодавство України спрямовано на реалізацію державної політики та право кожного громадянина на житло, а на ефективне використання й охорону житлового фонду, на забезпечення розв'язання проблем, пов'язаних з житлом. Тому житлове право є однією з основних фундаментальних юридичних дисциплін, яка повинна вивчатися всіх вищих навчальних закладах юридичного профілю, оскільки саме житлове право покликано захищати законні інтереси як окремого громадянина, так і всього суспільства. Метою вивчення курсу «Житлове право» є набуття наступних знань. Це, в першу чергу, питання, що стосується виникнення, здійснення, зміни, припинення права власності, користування, розпорядження житловими приміщеннями державного, комунального та приватного житлового фонду. Питання, що стосується користування житловим фондом, питання, що стосується відповідальності за шкоду, нанесену житловим приміщенням, питання, що стосується обліку житлового фонду, утримання, ремонту житлових приміщень, переобладнання і перепланування жилих приміщень, управління багатоквартирними будинками, створення і діяльність житлово-будівельних кооперативів, товариства співвласників житла, права і обов'язки їх членів, надання комунальних послуг і їх оплати, контролю за використанням і збереженням житлового фонду, відповідності житлових приміщень встановленим санітарним і технічним нормам, іншим вимогам законодавства. Програма курсу «Житлове право» складена із врахуванням вимог сьогодення, спрямована на підготовку творчо мислячого висококваліфікованого спеціаліста-юриста. Забезпечуючими дисциплінами є конституційне право, яке передбачає право на громадян на житло як одне з найважливіших конституційних прав і свобод. Адміністративне право, предметом якого є питання управління житловим фондом, експлуатація та охорона житлового фонду. Цивільне право, предметом регулювання якого є відносини, пов'язані з правом власності на житло, наймом житлових приміщень. Фінансове право, предметом дослідження якого є фінансове правове регулювання іпотечних відносин, цивільно-процесуальне право, що має на меті розгляд житлових спорів. Шановні студенти, бажаю вам успіхів у вивченні дисципліни «Житлове право».